Можливість подарувати котику родину і натомість отримати нового чотирилапого друга для себе. Тепер можна завдяки Дню відкритих дверей Черкаського благодійного фонду «Доброкіт». Сюди у певні дні тижня можна прийти і познайомитися з муркотунчиками. Ми запропонували всім охочим два рази на місяць. Ми виділили два дні, коли всі охочі зможуть прийти котиків погладити, потискати, в когось закохатися і забрати до себе додому цю тваринку. І я скажу, що таким чином от прилаштування, мабуть, на 150% стають більш успішними. Тому що обирати по фото – це одне, тобі можуть подобатися руді котики, але коли людина приходить уже знайомитися, вона може піти додому з чорним котиком, наприклад. Хоча вона була переконана, що тільки руді можуть жити в її квартирі. Звісно, цим котикам, які перебувають на перетримках, які перебувають на лікуванні, їм не вистачає уваги, любові. І вони просто можуть сидіти ті всі 3-4 години, що у нас триває зустріч, можуть сидіти на ручках у людей і просто з них не сходити. Тобто така терапія для людей, задоволення для котиків і ще для них шанс знайти свого господаря. Допомагають котикам і працівники ветеринарного центру, де муркотунчики перебувають на перетримці і проходять всі необхідні процедури для здоров'я. Багато людей начебто і хочуть тваринок, да? Але коли стикаємося з якимось питанням перелаштування нової члена родини, і виходить, що того ми не будемо робити, не можна, да? Там навіть вплоть до того, що навіть наші лікарі шукають квартиру нову, да? І власники не хочуть, щоб були там тварини. Угу. Чому так? Ну, ось тому, ну, напевно, що саме, знаєте, люди, напевно, не готові ще або готуються до того, щоб бути більш чутливими, відповідальними і більш люблячими, а не так ставитися. Ну, це ж тварина, що там, ну, нічого страшного нового заведе. Тому хочеш, щоб люди були чуйніші, такі, як вони. Кожен котик, яким опікується благодійний фонд «Доброкіт», має свою історію і понад усе прагне знайти люблячих господарів. Серед цих вухатих і хвостатих – рудий красень Малюк. Він потрапив до нас у досить поганому стані. Була зламана верхня щелепа і нижня. Ну, дуже сильне розходження піднебіння було, рана, ну, достатньо дуже стара була, це пошкодження, багато гнійних виділень. Ну, навіть не розраховували, що буде все з ним добре. Просто зробили операцію, все почистили, склали. Але він молодець, почав їсти вже наступний день. Активний був, такий грайливий. Ну, як бачите, зараз відчувається дуже добре. У товаристві «Доброкіт» ще чимало пухнастиків, яких хочуть прилаштувати в родину. Зараз ви бачите, це дві сестрички – Руся і Люся. Ми їх два тижні тому забрали з пляжу Пушкінського, нам про них повідомили. Там ще лишається їхня мама і ще братик і сестричка. Тобто ми забрали по мірі можливості, як тільки нас звільнилося місце для двох, ми забрали цих двох дівчат. У нас у Валірі ще дві сестрички – це Мія і Міці. Також їх забрали з такого не дуже благополучного будинку, там жила дуже старенька бабуся, якої ці коти просто без кінця розмножувалися, гинули, помирали. Це також центр міста. Всі про це знали, але чомусь ніхто не діяв, нічого не робив. У дівчаток був ще братик і сестричка, вони вже поїхали в родину. Зараз дівчата чекають на свою чергу. Дівчата вже теж вакциновані, стерилізовані, повністю оброблені, готові просто до любові і жити в щасливій родині. У мене на ручках Лакшмія. Така красуня матуся, теж забрали її з вулиці з трьома її дівчатками. І вона теж в пошуках своєї родини. Можна по ній побачити, як вона така спокійна, терпляча. Тобто людина, побачивши, от, як веде себе тварина, може одразу зрозуміти, що це наша.